Волинські лісівники почали продавати ялинки та сосни. Цього року запланували реалізувати 60 тисяч дерев. У селекційно-насіннєвому центрі в селі Гараждя під Луцьком близько 4 тисячі новорічних красунь уже готові переселитися в домівки волинян. Та й вибрати є з чого, запевняє лісничий Роман Марчук. До продажу готові декілька різновидів хвойних. Ялина звичайна, ялина колюча, є піхта біла, є сосна кримська. І ми також ще висаджуємо ялину канадську. Цього року мінімальна вартість святкового дерева становить 100 гривень, розповідає лісничий. Тим часом рослини в горщику традиційно дорожчі. Ціна стартує від 200. Тут залежить все від висоти. Отака ялиночка буде від 500 гривень. Метр 10. Отака вже більша буде 1000-1200. Залежить вартість також від сорту. Найдорожчими є ялина голуба, дешевші, відповідно, сосна кримська буде і ялина звичайна. Лісівники наголошують, що вирубування цих ялинок та сосен не несе жодної шкоди природі, адже на їхнє місце наступного року висаджують нові. В тепличному відділенні воно росте 2 роки, а далі висаджується в шкільне відділення. Ось так воно виглядає, шкільне відділення, шкілка, на дорощування. Тут росте 5 років і тоді вже звідси проводиться реалізація, так само викопуємо, деякі зрізаємо. Купити новорічні красуні цього року можна буде безпосередньо в лісових господарствах. Це, до слова, дешевше, ніж на ялинкових базарах. Крім того, лісгоспи продаватимуть дерева на торгових ярмарках обласних та районних центрів, а також інших населених пунктів.